Частина третя. Минув лише місяць, а Джонатан уже вирішив, що час повернутися до зграя. Ми не готові, сказав Генрі Келвін. Нас не приймуть, ми вигнанці, ми ж не можемо присилувати себе летіти туди, де нам не раді. Ми вільні летіти, куди захочемо, і бути такими, як є, відповів Джонатан. І, зринувши в повітря, полетів на схід, де жила зграя. Вони прилетіли із заходу вранці. Вісім чайок, вишуковані подвійним ромбом крило до крила, промайнули над берегом ради зграє зі швидкістю 135 миль на годину, і Джонатан мчав попереду. Флетчер плив біля його правого крила. Генрі Келвін мужньо боров вітер біля лівого. Потім увесь стрій, мов один птах поволі, нахилився праворуч, вирівнявся. Перевернувся в повітрі і знову полетів рівно, хоч вітер усе дужчав. Звичайна галаслива чвара на березі вмить ущухла, і запанувала страшна тиша, так не мов би, стрійча, як у повітрі, був велетенським ножем, що прикував до себе вісім тисяч нажаханих очей. Одна думка сяйнула усі зграє, мов грізна блискавка, ці птахи вигнанці, і вони повернулися. Та це… Це ж просто неможливо. Флетчер очікував бійки, проте зграя, наче скам'яніла. Звісно, це вигнанці. Ну то й що? сказав хтось із молодих плахів. Слухайте, друзі, де це вони навчилися так літати? Минула майже година, поки слово старішини облетіло всю зграю, незважати на них. Чайка, що заговорить з вигнанцем, теж стане вигнанцем. Чайка, що погляне на вигнанця, порушить закон зграї. Відтоді до Джонатана були звернені лише сірі спини чайок, та він мов би, не помічав цього. Він проводив заняття просто над берегом ради і вперше вимагав від учнів, аби вони показали все, на що здатні. Минув місяць, деякі чайки зі зграї попри заборону, попросили дозволу навчатися разом з вигнанцями. Вони не зважали на те, чи бачать і інші, і лише слухали слова Джонатана та намагалися бо щось зрозуміти. А він говорив дуже прості речі, що чайка має право літати, що свобода це її істина сутність, і все, що обмежує цю свободу, нічого не значить. Усі забобонні звичаї, усі закони, хоч би які вони були. Нічого не значить. вигукнув хтось у юрмі, а якщо це закон зграє? Єдиний справедливий закон. Це шлях до свободи, відповів Джонатан, іншого закону немає. Це сталося всього через тиждень. Флетчер показував фігури швидкісного польоту новим учням. Він вийшов з піке на висоті 7 тисяч футів і сірою стрілою промчав за кілька дюймів від берега, аж раптом на дорозі в нього опинилося мале чаєння, що вирушило у свій перший політ, і кликало маму. У Флетчера Алінда лишалася десятка частка секунди, щоб ухилитися, а він рвучко повернув ліворуч і на швидкості понад 200 миль вирізався у гранітну скелю. Скеля була ніби велетенською кам'яною брамою до іншого світу, страх, удар, темрява. А потім він поплив у дивовижному чужому небі, забуваючи, згадуючи, забуваючи знову. І йому було страшно, смутно і тяжко. Так тяжко. Голос долинув до нього, як уперше, коли він зустрів Джонатана Лівінгстона. Нічого не вдієш, у тебе просто різко змінився рівень свідомості. Тепер вибір за тобою. Ти можеш лишитися тут і навчатися на цьому рівні. До речі, не набагато вищому від попереднього, а можеш повернутися і працювати зі зграєю далі. Звісно, я хочу повернутися до зграя. Я ж тільки почав заняття з новою групою. Ну то й чудово, Флетчере. Пам'ятаєш, ми говорили, що тіло це не що інше, як думка. Флетчер потрусив головою, випростав крила і розплющив очі, лежачи біля підніжжя скелі посеред натовпу чайок. У зграї щинився страшений галас, коли всі побачили, що він ворухнувся живий, умер, а потім ожив. Торкнувся його крилом, оживив син великої чайки. Ні, він сам каже, що ні. Він диявол, диявол, з'явився на погибель зграє. Чотири тисячі чайок, налякані тим, що побачили, закричали Диявол. І цей крик прокотився над юрмою, мов шалений вітер у бурю. Очі в них горіли, дзьоби були міцно стиснуті, і вони посунулися вперед, палаючи жагою вбивства. До ранку зграя забула про своє божевілля, та Флетчер не забув. Джонатане, пам'ятаєш, ти колись казав, що треба любити зграю так, аби повернутися до неї і ділитися знаннями? Так, звісно, я не розумію, як можна любити збіговисько розлючених птахів, що ледь не вбили тебе. О, Флетче, ти не мусиш це любити. Звичайно, не треба любити ненависть і зло». Ти просто повинен бачити кожну чайку такою, якою вона є насправді, бачити в усіх добро і допомагати їм, аби вони самі змогли побачити свою істинну сотність. Ось що я називаю любов'ю. І коли ти цього навчишся, ти збагнеш, яка то цікава річ. Тобі я більше не потрібний усе, що тобі треба, це й далі пізнавати самого себе, з кожним днем ясніше бачити справжнього Флетчера». Для якого не ясної межі він твій учитель. Ти мусиш його розуміти і коритись йому. От і все. А наступної миті тіло Джонатана заясніло тріпотливим блиском і почало танути в осяйному мареві. Марево зникло, Джонатан розтанув у повітрі. Трохи згодом Флетчер змусив себе злетіти в небо і зустрівся з групою учнів новачків, які нетерпляче чекали першого уроку. І, хоча Флечер намагався дивитися на своїх учнів, з належною суворістю він на мить побачив їх такими, якими вони є насправді, і вони не просто сподобались йому. Цієї миті він їх полюбив. Межі немає, Джонатане, подумав він і сміхнувся. і рушив у свій політ до знання.